Сьогодні відзначають Всесвітній день яйця. Започаткувала його Міжнародна яєчна комісія, ЄЙТАКА. Все для того, щоб вшанувати харчі, які незмінно популярні у всьому світі. Але щоб яйце насправді було корисним, воно має бути не фальшивим. Як не натрапити на підробку, дізнавалася Олександра Казакова. Це схоже на урок хімії. Змішати кілька порошків зі складними назвами, трохи потрусити, і ось яйце штучне, одна штука. На вигляд те саме, а от користі нуль. Зате вигідно, фальшивка коштує в 5 разів дешевше. Такі підробки виготовляють у Китаї. Вони вже не раз потрапляли до Росії, ще трохи і до України докотяться, як все китайське. Відрізнити підробку важко, але можна. У натурального яйця шкаралупа більш гладенька та не блищить, а жовток з білком не змішується в однорідну масу. А от справжнє яйце – просто чемпіон із корисних речовин. Засвоюється майже на 100%. Краще за м'ясо та молоко. Дієтологи радять готувати яйця не круто або в омлеті, тоді зберігаються вітаміни. Яйце покращує діяльність серця, покращує діяльність печінки, особливо нервової системи. Розвиває розум, реакцію IQ у дітей. А от покращити голос всупереч народним повір'ям яйце не здатне. Це один із поширених міфів. Сирий білок просто тимчасово пом'якшує зв'язки, але на це здатен і будь-який інший напій. Кому і справді варто пити яйця, так це тим, хто дбає про фігуру. Адже для того, щоб підкачати м'язи, одних тренувань недостатньо. Тимур каже, коли набирав вагу, довелося щодня випивати по 6 десятків яєць. Але це варіант для бодибілдерів. Мышцы строятся за счет строительного материала, это белок. Я рекомендую добавлять вот эти яйца в каждый прием пищи и миксовать эти белки. Это может быть рыбка, мясо, но обязательно должно быть присутствовать хотя бы одно яичко. Тому в диете спортсменов завжди есть белковые коктейли. Берем 2 яйца, 125 грамм творога, 10 грамм орехов и 1 банан. А ще фахівці радять звертати увагу не тільки на білок, а й на жовток. Його складники підвищують імунітет і рятують організм від вірусів грипу. Саме тому восени яйця особливо потрібні на столі. Олександра Казакова, Євген Камінський. Новини телеканал «Інтер».